глибоке реформування оборонного відомства є ключовим пріоритетом, завданням для нашої країни. В січні 2016 року урядом ухвалена концепція розвитку сектору безпеки і оборони України, яка прийнята на Раді національної безпеки і оборони, і буквально президент, я сподіваюся на те, що в ближайші часи підпише указ про введення в дію концепції по розвитку сектору безпеки і оборони. Стратегічними цілями оборонної реформи є впровадження безпосереднього військового керівництва Збройними силами на основі прийнятих в НАТО принципів і стандартів. Впровадження ефективного оборонного планування та управління оборонним ресурсом. Набуття Збройними силами основних спроможностей. Створення логістичної системи забезпечення. Професіоналізація Збройних сил та створення необхідного військового резерву. Ми переходимо до активної фази процесу системного реформування української армії. Таке завдання було поставлено президентом України і Верховним Головнокомандувачем Збройними силами України. Платформу для реформування Збройних сил України ми зробили. Я вимагаю, по-перше, керівникам структурних підрозділів Міністерства оборони, Генерального штабу, органів військового управління скласти та затвердити в установленому порядку чіткі помісячні плани проведення заходів реформ за напрямами діяльності і визначити конкретні завдання та закріпити відповідальних посадових осіб, які будуть супроводжувати, керувати і відповідати за проведення по всім напрямкам діяльності проведення реформ.